Що поліція, га? Поліція, як вам не стидно, поліція? Кровте класу, то вони свій вальдеси. Кошу не можна, як не можна. Як ти договорився, га? Останьте, покажіть їм згоді на фіністі. Заявка є під верхом? Покажи вам туди заявку. Вони просто заявку. Я це не винувати, хто їм там буде? Поклади поки мікрофон, так буде спокійніше. А чому Майдан? Ми співаємо Майдан, а тепер вони будуть. Ви пристали, какое вы имели право вообще сюда прийти? Не дали тут место. Там что, не одинаковый день? Сегодня день памяти. Так что день памяти? Ну так что? Веселья, ты любовь скрывай, еду не даю. Так что? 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 Этого не было? Заснято. Было. Ну и что? Да не всего. Вам на чем? На чем вам? Я ж близько получив. Давай. Зараз у нас протокол складає, але поки складали протокол. Зараз очі поназівали. Ну от концерт. Хлопці написали Я начала с улыбку, заслуживаю, а на меня напали. Перейдемте, два дня фестиваль. Это панихида ее. Не треба нам розказувати, де що.